Привіт! Хочете почути про сучасний підхід до навчання в епоху цифрових технологій? Де здатність дізнаватись про те, що знадобиться завтра, важливіше, ніж те, що ви знаєте сьогодні. Вас вітає український стартап Groupius. Це технологія для зручної та ефективної організації навчання у спільнотах за інтересами. Це новий підхід до управління онлайн-зустрічами, що надає ефективну організацію тематичного, цікавого та корисного онлайн-спілкування. Це коло однодумців тут і зараз для розвитку, передачі інформації та менторства один одного. Технологія Groupius враховує концепцію конективізму, у якій учень зі споживача знань перетворюється на їх творця та дослідника. Розвиток та підтримка зв'язків – необхідна умова для безперервного навчання. Щоб підтримувати актуальні знань, людині доводиться так чи інакше навчатись постійно. Забезпечити таке неформальне навчання можуть зв'язки з професійними та навчальними спільнотами. Аналізуючи ринок інформації, ми помітили наступне. Тенденцію зниження рівня довіри до інформації в інтернеті та соцмережах. Тривалість та складність пошуку правильної цільової аудиторії. Неможливість ефективно отримати знання з офлайн-джерел. Складність пошуку тематичного спілкування з однодумцями. Тому пропонуємо технологію, якій довіряють. Кожна спільнота включає в себе безліч фахівців та експертів з конкретної теми, що забезпечує об'єктивність інформації. Тематичні спільноти, в яких формується емоційний зв'язок, що веде до формування довіри. Ринок освітніх технологій знаходиться в стадії бурхливих змін та технологічних інновацій. Groupius надає можливість постійно та ефективно здобувати актуальні знання та навички з тем, що цікавлять. Бути у стрімі! Ринок інтернет-реклами стабільно зростає та остаточно витісняє інші медіа. Нові технологічні рішення активно приймаються ринком. Groupius надає можливість рекламувати продукти і послуги в процесі обміну інформацією, якій довіряють. Конкурентні переваги в освітніх технологіях. Формування сконцентрованих та високомотивованих цільових аудиторій. Простота створення та персоналізація освітнього контенту. Виявлення латентного попиту на інформацію. Створення спільнот як основи. Монетизація та оцінка експертів. До початку повномасштабного вторгнення в Україну наша команда займалась розробкою та оснащенням інклюзивних освітніх просторів. Після 24 лютого ми втратили величезне виробництво, багатомільйонне обладнання та більшість наших співробітників залишились без робочих місць. Але ми, наче Фенікс, не втрачаючи надію, переродилися у новий стартап. Мета нашої команди – зробити єдину глобальну платформу для зручної та ефективної організації навчання у спільнотах за інтересами. Якщо ви розділяєте наші цінності та бажаєте долучитися до команди, ставайте нашим партнером. Чекаємо на вас!